шестеро. Шесть. Да, нахуй. Да не ссашь, это далеко. Да далеко. Ебать. Да пьем. Все, идем, идем. Тут так само это все. Якщо не хочешь потрапити в секту, то дивися в себе. Знову с навесне, знову все як у весне. Знову рамки затисні, я не слід. Знову все басні. О, на мене тиснуть думки. Де нейрони запасні, коли мені так потрібні. Готовьте одноразку, чтобы нормально стрелять.